І до того ж, минулої п'ятниці до лікарні Мечникова потрапили четверо нацгвардійців після обстрілу поблизу селища Зайцеве, що на Донеччині. З них двоє перебувають у реанімації із уламковими пораненнями голови. Стан 21-річного Єлізара залишається вкрай тяжким. Частина мозку зруйнована. Наразі нейрохірурги і реаніматологи готують хлопця до операції. Іншому бійцю, 40-річному Сергію, мають видалити уламок із лобової кістки. Відкритим способом це зробити неможливо. Ще у двох армійців – контузія та струс мозку. Вони одужають, коли відновиться слух. Швидше зробити операцію, достати цю железяку, зашити мене, заштопати, і я назад к ребятам. Регламент проведення цієї операції, думаю, що або сьогодні після обіду, або завтра осколок удалимо. Обстріл з крупнокаліберного. По-моєму, вони примінили все, що можуть примінити так називаємих, согласно так називаємих Мінських соглашень. Ну, я думаю, там було щось і покрупніше. Хочеться, щоб 21-літній Єлізар обов'язково вижив. В настоящее время йде річ о восстановлении всіх життєвих функцій, щоб він самостоятельно держав давлення, щоб він не погиб в ближайшее время, а потім уже всі мисли будуть прикуплені до того, щоб восстановити вот эту часть черепа и восстановить функции, которые он потеряет после ранения.